Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чому на Банковій мріють відправити у відставку генерала Залужного? Наскільки справедливою є така інформація? Політолог Тарас Чорновіл упевнений у її достовірності. Він вважає, що на місце Залужного хотіли поставити Сирського, але той відмовився, заявивши, що Залужний краще справиться, а ЗСУ повинне бути об'єднане. Яку мету має Банкова, що було за наказом не відступати з Бахмута? Риторичне запитання Чорновіла. Зазначимо, що на початку березня ситуація у Бахмуті стала причиною розбіжностей між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем українських військ Валерієм Залужним. Про це писав німецький Білд із посиланням на джерела. За даними Білд, у Зеленського та Залужного принципово різні погляди на Бахмут. Головнокомандувач Збройних сил України нібито ще кілька тижнів тому закликав подумати про відступ з тактичних міркувань. Бої з міста точаться з літа 2022 року. У лютому цього року Володимир Зеленський називав обстановку там складною та болісною. При цьому він наголошував, що українські військові не захищатимуть місто за будь-яку ціну і не для того, щоб усі загинули, а діятимуть розумно. Внаслідок непинних спроб взяти штурмом Бахмут Росія втратила там багато тисяч солдатів, йдеться у публікації. Але попри значні втрати росіян під Бахмутом, там гине і чимало українських військових. Саме через це Залужний нібито наполягав на варіанті виходу з Бахмута. Білд пише, що в українському уряді рішення залишатися у Бахмуті вважають правильним, адже тримаючись за місто російські армії завдали серйозної шкоди як в особовому, так і в матеріальному плані. Наприклад, знищили чимало танків і бронетехніки. Однак незнаний український аналітик у розмові з виданням заявив, що українські військові, ймовірно, поділяють саме позицію Залужного. Більшість солдатів у Бахмуті не розуміють, чому вони продовжують утримувати місто. Вони запитують, яка стратегія, навіщо нам окопуватись, коли ворог нас оточує, твердить джерело. В той же час секретар РНБО Олексій Даніло назвав статтю «Білд» про розбіжності між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним вкидом Російської Федерації. Декому дуже хочеться, щоб у нас тут був розбрат. Хочу указати, що одним із питань, які Російська Федерація завжди ставила, є внутрішня дестабілізація. Відповів Даніло на прохання прокоментувати матеріал німецького видання «Білд» про те, що між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним нібито виникли розбіжності у поглядах щодо оборони Бахмута. На підтвердження слів Чорновіла. Раніше дійсно заявлялась інформація про те, що деякі люди з оточення президента Володимира Зеленського хотіли б змінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на командувача сухопутними військами Збройних сил України Олександра Сирського. І це викликає занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. За даними видання, популярність Залужного викликала невпевненість в офісі президента, який фактично провів опитування українців, щоб дізнатися, чи будуть вони голосувати за політичну партію генерала, хоча партії у нього немає. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту, це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню висловив думку, що в кращому випадку це дрібне суперництво є відволікаючим маневром. У гіршому випадку воно може підірвати єдність України і послабити довіру Заходу до її лідерів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!